Цей вірш моя вчителька почула під час передачі «Країна має талант», яка приходить без тебе. Він глибоко запав її в душу, і вона вирішила навчити цього вірша і мене. Дівчинка Діана з Дніпропетровська читала його російською, і тому я пропоную вашій увазі цей вірш мовою оригіналу. Ходить наша бабушка паличкою стуча. Говорю я бабушке, визови врача. Вип'єш ти лікарства, будеш ти здорова. Если будет горько, ну что же тут такого? Ты потерпишь чуточку, а уедет врач. Мы с тобой на улице поиграем в мяч. Будем бегать, бабушка, прыгать высоко. Ну что же тут такого? Это ж так легко. Говорит мне бабушка, что мне доктора? Я не заболела, просто я стара. Просто очень старая, волосы седые. Где-то потеряла я годы молодые. Где-то за далекими, за лесами темными, за горой высокою, за водой глубокою. Как туда добраться, людям неизвестно.